Дай вам Бог здоров'я. Вітаю вас на каналі SEM – Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEM – організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 11 розділу «Щастя». Тема – 5 причин втрати щастя і появи нещастя в дитини, сім'ї і на роботі. Ми покажемо 5 основних причин, які призводять до нещастя. І вже в наступному уроці покажемо дії для щастя. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, а вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів, і більше людей стануть щасливіше, випромінюватимуть щастя, стане щасливіше суспільство, і оточуючи вас люди наповнюватимуть більшим щастям і вас. Тепер про суть справи. Зверніть увагу, що у всіх нещасливих моментах життя людини – на будь-яких етапах і випадках життя, як в дитинстві, так і при сімейному житті, чи на роботі, є типові обставини, помилки і певна послідовність подій. 5 обставин відсутності щастя і їх послідовність. Перша обставина, що виникає завжди, це втрата зайнятості в сумісних справах. Це незайнятість людини. Немає в тебе плану, немає зайнятості. Ти думаєш, некорисно займаєшся будь-чим, яке в подальшому призведе тебе до негативу. Друга обставина – це точка, коли своє власне его стає більше взаємотурботи і взаємодопомоги. З'являється егоїзм. Коли ти не займався корисним, потрібним тобі і суспільству, мозок починає занадто перейматися собою, розмови з такими ж незайнятими виправдовують, свої дії також приводять до теорії і практики егоїзму. Обставина 3. Точка, коли ви починаєте засуджувати і не догоджати, а не шукати взаємовигідних рішень. Осудження інших. Для початку аналізуєш, а потім осуджуєш інших. Обставина 4. Перебування в оточенні, яке підтримує ваше его, обговорюючи іншого без його участі, та з насмішками і зневагою над іншими. Знаходження вигідного собі оточення. Оточення, що не розвиває людей, не генерує корисні думки та дії. Оточення, що робить людей черствими, егоїстами і неудачниками. Обставина 5. Точка початку постійних вимог задля самозадоволення. Точка протистояння з іншим. Виражається протистоянням, як думками, порівняння, осудження, так і словами, висловлення незадоволення, суперечки, так і діями, егоїстичними, конфронтуючими. От такий типовий сценарій з такими подібними подіями і з такого простого початку незайнятості і зачасту в 80% випадків і формується в більшості людей нещастя. Як же обходити це в загальних рисах в наступному уроці, а детально методологію отримання щастя в наступних 15 уроках та практикумі. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео. Поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення щасливим. Будемо жити в щасливому суспільстві. Переглядайте всі 25 уроків з теми щастя. Вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Щастя». Та виконавши всі практичні вправи, ставайте щасливі. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас зробимо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.